Так, вам не здалось. Прийшли двоє школярів до класу і принесли двоє листів, щоб десятикласники поставили свої підписи. Також повинні були вказати прізвище, ім'я по батькові і адресу свого будинку, але не номер квартири. Я ж свій підпис не поставив. Такий допис поширив один з хмельницьких школярів у Фейсбук. Брошури у школі стосувалися законопроекту від партії «Відродження» щодо збільшення виплат у зв'язку із народженням дитини. Чому підписи збирали у неповнолітніх? Та як листівки взагалі могли потрапити у навчальний заклад? Про це ми запитали у Віталія Іваневича, помічника народного депутата Віктора Бондара. Той запевнив, партія до цієї історії стосунку не має, а листівки приніс один з учнів, мати якого – активістка у «Відродженні». Це не збиралися підписи вчителів. Це підписи про підтримку цієї петиції збиралося в людей, дорослого населення, за цей законопроект, де є петиція на сайті адміністрації президента. Да? Але його мама залучена до збору підписів. Ну, син взяв цей підписний листок в школу, це ми тепер розібралися, вона пояснює. Каже, він говорив, що там... вчителям дати. Юристи ж пояснюють, збір персональних даних, особливо у неповнолітніх, питання кібербезпеки, адже інформація завдяки інтернету може стати доступною для необмеженого кола осіб. Я так розумію, що їхня мета це була просто пролобіювати той чи інший закон, але вони повинні розуміти, що вони несуть відповідальність потім як розпорядник цієї інформації. Тут стоїть і питання, також я би поставила питання про кібербезпеку, інформаційну безпеку, адже вони як розпорядник інформації, куди вони цю інформацію збирають, заносять в базу даних. Хто буде мати доступ до цієї бази даних? Світлана Русіна, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.